19:30 в апеляційному суді Полтавщини зібралися жителі села Терешки Полтавського району. Сьогодні до суду приїхало 25 осіб із Терешків. Мета? Ми хочемо добитися, щоб цю людину посадили за грати. Останній суд по справі був 21 січня 2019 року. Суд присудив домашній арешт за зґвалтування 18-річної дівчини. Його випустили під домашній арешт. Я проти цього, проти, щоб ця людина жила у нашому селі. Тому що через нього страждає дуже багато жінок, які повертаються пізно ввечері додому. Наші діти припинили гуляти. У мене у всіх знайомих є дівчата, які неповнолітні. 15-12 років, 17 років. Їх батьки бояться. Перед початком засідання прокурор звернувся до колегії суддів із клопотанням щодо проведення судового засідання у закритому режимі. Судді, порадившись на місці, задовольнили це клопотання. Засідання почали близько 16-ї. Мати підозрюваного відмовилась представлятись та надавати коментарі. Суд рішить, я нічого не рішаю. Після засідання прокурор повідомляє рішення суду. Мою апеляційну скаргу задоволено в повному обсязі, скасовано рішення Октябрського районного суду міста Полтави про відмову слідчому в обранні запобіжного заходу у тримання під вартою, а обрання більш м'якого запобіжного заходу. Задоволено апеляційну скаргу, винесено нову ухвалу, згідно якої скасовано рішення першої інстанції і обрано запобіжний захід у тримання під вартою строком на 60 діб до 20 березня без визначення розміру застави. Ольга Гриненко, Микола Єрьомінко, Полтавські телевізійні новини.